Віталій Близнюк, Кавун, зелене покотило. Йде полями тепле літо, не торкається землі. І такі у нього квіти на сорочці, на брелі, що аж сонце в небі мліє, і виспівують пташки. Ну а нам, як звечоріє, принесе воно казки. Набридло якось кавунові щодня дивитись на баштан. Довкола далі причудові, а тут батилля та бур'ян. Діймає полуднева спека, вночі від холоду дрижу. Піду собі удаль далеко, ген, за баштанову межу. Отож, допоки не стемніло і на байрак не ліг туман, кавун, зелене покотило, покинув рідний свій баштан. «Куди ти?» – вслід йому гукали близькі сусіди гарбузи. «Чого тобі не вистачало?» «Ой, треба б доброї лози зламати в лузі та провчити тебе за витівки такі». Так кавуна не зупинити. Котився біг до будяків, що розцвіли на пустирищі і зазіхали на баштан. Он вже найвищий будячище розпрямив свій колючий стан. «Котись, котись зеленим боком, чим душ на наші колючки, поласуєм солодким соком». Кавун крутнувся і навтіки від того гамору страшного, від тих загострених ножів. Тут і діждатися підмоги нема баштанних сторожів. Котився геть від того страху, від осоружних будяків. Оце тобі початок шляху. Дивись, пригодоньки які. Не знав кавун, що буде далі. Котився, пісеньку співав. Йому тепер не до печалі. Кудись хотів, помандрував. Тепер за хвостик не тримало його огудення цупке. Вже прокотився він чимало і міркував собі таке. «Не мав я на баштані друзів, зате віддячу всім сповна. Нехай усі в усій окрузі запам'ятають кавуна, який утік, не попрощався. Нехай тепер з усіх боків побачать, як я не злякався ні далини, ні будяків. У мандри я кучусь без страху, відваги й сили наберусь. Я не якась тобі комаха, героєм з мандрів повернусь». Отак котився і котився, та все поважно міркував. Не щувся, як і заблудився. Чужі дерева і трава, і навіть сонце по-чужому на нього дивиться з небес. Не на баштані ти, не вдома, ніхто не знає тут тебе. Вертався б ти додому, друже, допоки сяє світлий день. Та кавунові все байдуже, на ті слова ані телень. Тим часом швидко споночило, озвались коники в траві. До них йому немає діла, біжить по стежці лісовій, вірніше котиться завзято, зеленим боком близь та близь. Аж раптом звідкись вовченята на тій стежині узялись. «Ти хто?» – спитали вовченята. «Стривай на хвильку, зупинись. А де твоя лишилась хата? І як ти в лісі опинився? Чому до хащі проти ночі біжиш, не знаючи куди? Ми тут до друзів неохочі. Не всіх пускаємо сюди». Кавун крутнувся гордовито. «Я переможець будяків. Зумів сьогодні їх провчити.
провчу і вас, обох вовків. Далися диву вовченята, яке нахабне кавунчо, то ще й до того ж хвалькувати, давай нем гратися в м'яча. І нумо лапами щосили його штовхати і товкти, вже кавунцеві світ немилий, та ніяк з лісу утекти. Ось-ось на ньому лусне шкірка і потече на землю сік. Вовчата ж з гірки та на гірку свій м'ячик стусують під бік. Вже кавунець наш отетерів від тих завзятих стусанів. Та згодом батько вовк вечерять покликав здалеку синів. Побігли в хащу вовченята, бо треба слухатись вітця. Але устигли заховати в торішні листя кавунця. Лежить кавунчик, ледве дише, болить йому зелений бік. Втікати треба чим скоріше, щоб не лишитись тут навік. Тихенько в листі ворухнувся, навколо пильно роздивився, підскочив хвацько і не щувся, як попід гірку покотився. Минав кущі, минав дерева, донизу швидкість набирав. Я знову втік, вовчата, де ви? Веселу пісеньку співав. Скотився скоро у долину і заховався у траві. Отут до ранку відпочину, а далі знову піду у світ. Аж раптом щось зашароділо. Кавун злякався. Що за знак? То йшов робити добре діло до саду ближнього їжак. Кавун його вже якось бачив, як той баштаном мандрував, тож зупинив. Здоров, їжаче, ти бади, я тебе спіткав. Котись сюди, колючий брате, мене не бійся, не дрижи. Я хочу тут заночувати, а ти мене постережи. Я не боюсь, їжак озвався. Звідки ти взяв, що я дрижу? Я у травичці не ховався, сміливо стежкою біжу. А ти чому це втік з баштану та закотився аж сюди? Вже скоро-скоро ніч настане. Ой, наберешся ж ти біди, коли надійдуть дикі свині, їх приведе сікач кабан. Від тебе лишиться лушпиня, тікай, но, друже, на баштан, а я тобі вкажу дорогу, щоб знов бува не заблукав. Мені не треба допомоги, я ще на поміч не гукав, кавун промовив їжакові. Без тебе якось проживу, отож бувай на добрім слові. І закотився у траву. Минула нічка. Вранці рано сорока сіла на тину, проскрекотіла над баштаном свою невтішну новину. Їжак біля своєї хати, там, де кавун допіру спав, в траві столоченій, прим'ятій, лиш жменьку зерняток зібрав. І мовив скрушно він потому: тут сталося лишенько сумне. Казав йому: біжи додому. Та не послухавсь він мене. Знайшло його свиняче рило вночі у росяній траві. Кавун, зелене покотило, закінчив мандри лісові. Отак кавунчик неслухняний недобра доленьку спіткав. А їжачок, що вранці рано від нього зернятка зібрав, просушить їх, в теплі сховає і кине в грядку навесні. А восени баштан засяє боками стиглих кавунів. І будуть всі вони слухняні, смугасті, спілі, вогняні. Цю казку якось на баштані
розповідав дідусь мені.